Станом на 19 березня в Закарпатській області вже кілька разів лунав сигнал повітряної тривоги. Тому належний стан укриттів наразі одне з пріоритетних питань. У селі Стеблівка Хуської ТГ є всього одне сховище, яке знаходиться у будівлі будинку побуту. Це підвал будинку побуту, побудований вже кінець 80-х років, тобто він вже був збудований будівельниками, тобто вже збудовано було, спроєктовано так, як має бути відповідно до всіх будівельних норм. Тобто по діагоналі в нас є два виходи, тобто навіть три, там є третій ще вихід, тобто воно передбачено так, що воно не буде братська могила, дай Бог, щоб воно не потрібне було. Укриття розраховане на 600 осіб та має всі умови для комфортного і безпечного перебування. Бо сховище розраховано там на дуже велику кількість людей. По ідеї, там, якщо добре пам'ятаю, вроді би щось в районі 600 людей можна розмістити. Відповідно, понятно, що там на короткий дуже термін, а якщо на довгий термін, то суттєво менше. Є якась мінімальна система вентиляції, є у нас тут водопровід усередині, є тут туалет усередині. Плюсів у нас тут що опалення лишилося. Це, щоб ви розуміли, це приватна власність в даний момент. Вона вже, грубо говоря, реквізована на час військового часу. І підприємець, тут було кафе-піцерія. Тобто залишив все повністю, бачите, залишив меблі, залишив піч булеріан. Грубо говорячи, якщо топити регулярно, тут можна спокійно, тут 18 градусів, тобто комфортна температура для проживання. Крім загальної великої зали, у бомбосховищі також облаштована кімната для дітей. З усіх приміщень вона найкраще отоплюється та підходить для перебування малечі. Тобто ми тут виділили, є в нас можливість, стараємося так, щоб діти були не в загальному великій залі. Це одне з приміщень, яке ми вирішили обладнати, воно якби в центрі будови. Тобто тут ми розміщаємо дітей. Тобто малі діти, там, грудні діти, там, до 6 років вони йдуть сюди. Тобто тут у нас обігрівач. Стараємося, щоб тут трошки тепліше було, коли була повітряна тривога. Система оповіщення тут налагоджена, проте, на жаль, не всі мешканці розуміють важливість сховатися під час повітряної тривоги. Я вам кажу чесно, користуються переважно переселенці, хто проживає в садочку. Тобто ті люди, якось, знаєте, наші люди на сирену, у нас на адмінбудівлі є централізована система оповіщення Павіан. Таких, по-моєму, в Хуському районі 5 є, Стеблівка в тому числі. Тобто вона включається централізовано, щоб ви розуміли, у вас додаток не встигає спрацювати на телефоні, там сирена. Наша система швидше спрацьовує. Тобто її включають напряму з Києва по радіоканалу. Тобто в неї там така дуже продумана система, реально добре дуже працює. Відповідно, кажу вам чесно, що наше місцеве населення на ту сирену не дуже реагує. Там дуже малий відсоток людей сюди приходять. В основному люди, котрі реально пережили бомбардування, котрі реально були в біді, котрі в нас живуть у садочку, їм тут буквально 30 метрів, вони сюди приходять. Як ми бачимо, умови відповідають нормі та важливо, що місцеві підприємці спільно з місцевими жителями роблять усе можливе, щоб вони стали кращими. Також нагадуємо, що якщо ви почули сигнал повітряної тривоги, слід зібрати все необхідне і спуститися в укриття.